Хто відповість за вбивство Чорновола? В середмісті Києва активісти оточили будівлю Генпрокуратури. В день народження В'ячеслава Чорновола під стінами Генеральної прокуратури зібралися активісти Народного руху України та його син Тарас Чорновіл. Головна вимога – поновити розслідування про вбивство В'ячеслава Чорновола. Тарас Чорновіл підкреслив, загибель його батька була не випадковою дорожньою аварією, а замовним політичним вбивством. Тож головна вимога – перекваліфікувати справу про розслідування загибелі В'ячеслава Чорновола як замах на державного діяча. Після недовгого виступу Тарас Чорновіл та активісти пішли до Генпрокуратури із заявою передати розслідування цієї справи із МВС до ГПУ та створити слідчо-оперативну групу із залученням СБУ. Відповідь відомства була досить швидкою. Розмова була нормальна, спокійна. Ми, в принципі, говорили про механізми. Не стояло питання про те, чи можна, чи не можна, чи згодні вони, чи не згодні перекваліфіковувати, змінювати підслідність, створювати слідчо-оперативну групу. Відмови не було. Поки що, виходячи з цієї розмови, надія на те, що нам вдасться добитися повернення справи в Генеральну прокуратуру, є досить висока. Окрім цього, активісти зазначили, що візьмуть під контроль розслідування не лише цієї справи. Ми оголошуємо безстроковий контроль Генеральної прокуратури України за розслідуванням найзначніших справ в Україні. Справи Чорновола, Георгія Гальгадзе, побиття студентів Євромайдану, а також Небесної Сотні. Активісти заявили, хочуть встановити над розслідуваннями народний контроль через громадську раду при Генеральній прокуратурі України. Тож наразі активісти готують відповідні документи і чекають на відповідь від Генпрокуратури.